Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Олександра Матузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Колеги, вітаю всіх. До вашої уваги огляд основних подій, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок. Минулої доби противник порушував режим тиші вздовж усієї лінії фронту. У станиці Луганській, в районі Щастя, у Новотошківському, що на Бахмутській трасі, а також в районі Попасної. І при цьому противник застосовував виключно гранатомети та стрілецьку зброю. І кожен з обстрілів тривав від 30 хвилин і до 1 години. Всього вчора на Луганському напрямку противник порушив режим перемир'я 7 разів. Рівно стільки ж разів бойовики обстріляли наші позиції на Донецькому напрямку. І аналогічно важке озброєння тут вчора не застосовувалося. Натомість на Світлодарській дозі активними були ворожі снайпери. І водночас ворог застосовував гранатомети різних систем під час кожного порушення режиму тиші на Донецькому напрямку. І кожен з обстрілів тривав в середньому від години і до двох. І найтриваліші обстріли відбулися вже, на жаль, традиційно в Авдіївці та поблизу селища Луганське, що на Світлодарській дозі. Так само неспокійно вчора було і на Маріупольському напрямку, де ворог порушив режим тиші 8 разів, з них двічі сили окупанта відкривали вогонь із забороненого важкого озброєння. Так, після світанку російсько-окупаційні війська провели артилерійський обстріл позиції сил антитерористичної операції у Водяному, випустивши при цьому 24 снаряди зі 122-мм ствольної артилерії, а також 4 заряди з реактивних пускових установок «Град-П», так званий «Партизан». І ще один випадок порушення режиму припинення вогню з боку противника і застосування при цьому важкої зброї відбувся в тому ж Водяному, коли о 5:30 вечора противник відкрив вогонь з мінометів. І при цьому 4 міни впали безпосередньо на житлові квартали сусіднього селища Широкіне. Інші випадки порушення режиму тиші бойовиками прийшлися на населені пункти Лебединське, Гнутове, Павлопіль, а також Новотроїцьке, що в районі Докучаєвська. І водночас у Мар'їнці під час ворожого обстрілу отримав поранення спини 59-річний чоловік. І, на жаль, минулої доби внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули внаслідок ворожих обстрілів. Це сталося на Світлодарській дозі, а також в районі населеного пункту Майорське. І окрім того, ще троє військовослужбовців Збройних сил України дістали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну. Поліцейські на Донеччині затримали 66-річного бойовика. Згідно з вилученими документами, затриманий чоловік – це так званий генерал-майор, командир полку казаків на окупованій території. Функції цього загону – це охорона, патрулювання, антиукраїнська пропаганда серед молоді. Затриманий прямував до Бердянська, аби зустрітися з другом. І також співробітники Служби безпеки України допомогли ще одному колишньому бойовику повернутися до мирного життя в рамках програми «На тебе чекають вдома». Зокрема, встановлено, що у 2014 році той вступив до лав російсько-окупаційних військ, допомагав облаштовувати так звані блокпости і вартував на них, а також займався сільськогосподарською діяльністю. Однак згодом, усвідомивши злочинність та аморальність способу життя бойовиків, чоловік втік до Росії. Згодом, дізнавшись з інтернету про програму «На тебе чекають вдома», фігурант справи почав співпрацювати з українськими правоохоронцями і закликав зробити те ж саме своїх колишніх подільників. Одразу в кількох областях України тривають навчання загонів територіальної оборони, в яких беруть участь понад 1000 людей. Заходи проводяться під керівництвом досвідчених інструкторів, тематика занять дуже широка,
Це вогнева, інженерна, тактична підготовка, польова медицина, військова топографія та зв'язок. І після індивідуальних занять загони перейдуть до бойового злагодження. Друзі, поки що це вся інформація. Чи будуть запитання? Якщо запитань немає, дякую за увагу.